вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити будемо сьогодні про закарпатські ліси, про те, в якому стані вони перебувають та про те, що про них кажуть у столиці. Гість програми сьогодні Валерій Мурга, начальник Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства. Добрий день. Мої вітання, пане Валерію. Дякую за те, що погодились на інтерв'ю. Ну і, власне, хочеться почати з досить таки скандальної теми. Теми, яку піднімали на минулому засіданні уряду, коли пан міністр Кутовий заявив про те, що на Закарпатті просто катастрофічний стан з вирубкою лісів. І тим не менше цього тижня з'явилася інформація, що та карта, яку він презентував, вона насправді не відповідає дійсності. Ми так само, лісівники Закарпаття, стурбовані тою ситуацією, яка була, і було звернення на Кабінеті міністрів. Це ж, не, я думаю, не просто заява, це є відповідно, ну, скажімо, інформативно сказано. Я зараз сказати, хоча я більш не впевнений, що в Закарпатті такого нема, але я би сказав так, що ми, лісівники Закарпаття, ми написали офіційне звернення як в обласну адміністрацію, так в наше агентство, так в Держкомзем України, для того, щоб нам надали матеріали, по яких би ми могли звірити ситуацію, яка на сьогодні є в Закарпатті. Можливо, навіть одним з наших таких, я би сказав, ну, проханням, великим проханням, ми просили як керівництво області, так і керівництво нашого агентства створити комісію. Створити комісію, запросити ту комісію як лісівників, пресу, громадських активістів, щоб на місцях детально по кожній ділянці розібратися, в чому є питання. Тому що, ну, я би сказав так, що проблем в Закарпатті у нас хватає, в лісовому господарстві в тому числі. Але, ну, десь я думаю, що є дані, які би треба перевірити. Хіба треба просто перевірити. І тоді лісівники, всі лісівники Закарпаття, керівники підприємств, всі були буквально всі дні практично тут біля мене в управлінні, вони всі обговорюють про те, що ми готові і чекаємо на перевірку, і ми готові звірятися. Якщо є питання негативні, то готові понести покарання. Це я вам кажу відверто, тому що ми самі стурбовані, ну, заява серйозна. Заява дуже серйозна. Зараз казати про те, що яка вона і як, ну, мені складно. Але я би дуже хотів, щоб комісія все ж таки приїхала. На сьогоднішній час я маю інформацію, що вона вже формується. Вона вже формується. Який її склад буде і хто зараз формує її Державне агентство лісових ресурсів. Ми готові їх чекати і будемо запрошувати як пресу, в тому числі і вас, і громадських активістів, для того, щоб дійсно визначити, що то на місцях, яка інформація для нас там недоступна. Ми її бачимо так само, як ви, хоча ми направили запит в різні інстанції, чи є можливість надати нам ту інформацію, звідки воно є. От на сьогодні час така ситуація. Так що будемо чекати комісії, і я би сказав, що, ну, будемо показувати всім, що на самому ділі є. Скривати нам абсолютно нічого. Ще раз наголошую, що я не говорю про те, що я не хочу казати те, що в нас нема проблем. Вони є. Але, ну, я сумніваюся, що от у такому форматі, як воно було озвучено. Пане Валерію, тоді чому такий піднімається розголос всюди в ЗМІ, всюди в громадських активістів, у всьому звинувачують вирубки лісів? Ось нещодавні, буквально на цьому тижні підтоплення, звинувачують всьому, приклад ставлять, ви, очевидно, самі бачили і читали, що вирубка лісів. Щось десь трапляється у всьому, вина вирубка лісів. Як фахівця, питаю вашої думки, що ви про це скажете? Я би сказав так. Ми, лісівники, за якийсь відповідний період втратили просто інформаційний простір. Ми його втратили. Нам треба працювати от так, як сьогодні. Я вам просто завдячую тому, що ви тут. Кожен день по можливості показувати і пояснювати, що ми робимо і для чого. Бо тому що простий народ бачить тільки те, що от іде лісовоз, на якому везуть ліс. Але, ну, ви ж прекрасно розумієте, що ми державна структура, проводяться відповідні дії, проводиться лісопорядкування, намічаються відповідні рубки. Друга проблема. Є проблема Закарпаття, це є всихання ялинників. Вона є. І я думаю, що багато зараз в пресі ми про неї вже почали обговорювати і показуємо, що в нас, яка у нас ситуація з цим. Заготівля ліса іде. Вона йде, і я можу назвати цифру, що це є порядка 1 300 000 кубометрів в рік. Хочу наголосити друге, що приріст в Закарпатті складає порядка 2,5 мільйона в рік, тобто приростає лісу. Тобто фактично Закарпатська область, якщо вона навіть і сама лісиста на Україні, бо ми маємо 52% лісистості, але ми заготовляємо тільки половину прироста, який є в рік, при тому, що зараз всі наголошують на тому, що, скажімо, лісівники нічого не садять. Нема жодного зруба, який є не посаджений.
Нема жодного, це я вам гарантую. Є, можливо, порушення, які ми виявляємо. Є, можливо, десь недопрацювання, які люди бачать. Ну, я би сказав так, що якщо привести приклад сусідніх держав, Австрія, Німеччина рубає прироста 80%. Тобто, я би сказав так, що десь нам треба більше кожен день давати пояснення, роз'яснення і показувати, що ми працюємо. Мені зараз дуже імпонує те, що, от, скажімо, наше агентство є ініціатором змін, тобто або нових санітарних правил України, де є чітко вказано, і ми теж були Закарпаття ініціатором того, щоб в тих змінах були обов'язково включені місцеві громади і так само громадські активісти. Тобто, щоб люди бачили зразу на місцях. Не після того, як проведений зруб, і всі говорять, що от зрубали і нічого не роблять. Але я думаю, що це питання десь втратили ми самі. Добре, пане Валерію, тоді, очевидно, хтось зацікавлений у створенні такого негативного іміджу для лісових господарств. Не виникала у вас така думка, що, можливо, це десь і навмисне? Ну, це може бути моя особиста приватна думка, що, можливо, десь хтось хоче відвернути увагу від більш таких актуальних або великих проблем. Ну, але я не можу це обговорювати, я би казав, нам треба просто доказати, що ми працюємо правильно. От і все. Це наше завдання. Я розумію, що нам зараз складно. Повірте мені, що я бачу багато скарг, багато нарікань. І працювати, якщо зрівняти років 5-10 назад і сьогодні, то дуже складно. Але складно, тому що багато треба відписок різних скарг, різних заяв, які десь інколи не завжди професійні. Тобто не завжди професійні ці всі виступи або і так далі. Ну, там бачимо телебачені виступ і каже, що от. Що інколи прикро, що лісівники виступають і кажуть, що от там проблема в Карпатах, тому що багато рубають. Хоча вчора він був керівником підприємства, і, ну, я би казав, так просто його завалив, і йому треба було з роботи йти. Ну, але я думаю, що треба просто кожен день працювати правильно і доказувати. Буквально вчора відбулася прес-конференція прокурора Закарпатської області пана Гаврилюка, в якій він сказав, що з 300 порушених справ буквально 12 передано до суду. Це про що говорить? Ну, я думаю, що це мали би запитати правоохоронні органи. Нами передано 267 справ на протязі цього року. Це були справи і це були всі питання, які виявлені лісівниками, у тому числі і при прийому передачі агролісів. Ну, вся Україна знає, що Закарпаття майже єдине, яке на сьогодні вже прийняло агроліси і зараз проходить лісоупорядкування, тобто ми вже уточняємо повністю межі. Ми практично не повикидували з роботи людей. Тобто всі люди практично працюють, ну, крім тих, де були передані справи у, скажімо, правоохоронні органи. Але я думаю, що треба би звернути увагу на ті справи, тому що їх дійсно було передано 267, якщо точна цифра. Тільки 12 справ було передано до суду, тільки 7 справ розглянуто, і тільки з двох справ є прийняті рішення на відшкодування, і то там, я би так сказав, достатньо незначні суми. Такий низький відсоток справ, які, власне, доведені, ну, практично до логічного завершення, говорить про те, що немає доказової бази, чи не доведені певні речі, чи про те, що справи розсипаються, чи навпаки вони ще опрацьовуються десь глибше? Я думаю, що вони опрацьовуються. Я думаю, що вони опрацьовуються глибше, тому що, ну, лісівники стараються вже більше, коли передають справу, то вони стараються більш-менш, скажімо, відкоригувати, починаючи від пояснень, службових розстежень і так далі. І я впевнений, що наші правоохоронні органи звернуть на це увагу, і прокуратура в тому числі, і доведуть ці справи до ума. Тобто там, де є порушення, там мають бути люди наказані, ну, в якому форматі, то вже не мені приймати, а то є рішення суду. Ну, але я думаю, що після цих розмов, після вчорашньої, після сьогоднішньої, що ви це підняли питання, бо це питання дійсно актуальне, тому що ми про нього говоримо постійно, що от, ну, скажімо, там є порушено багато кримінальних справ і по наших підприємствах, і в той же час не розглядаються справи, які йдуть за нашим поданням. Тобто я більш ніж впевнений, що вони будуть вже зараз, на них буде акцентована увага. Ви як керівник лісового господарства Закарпатської області, як акцентуєте увагу на запобіганні незаконних рубок? Чимало говориться про те, що місцеве населення вирубує, так? Але це, можливо, десь незначний відсоток. Можливо, якісь нелегальні, скажімо так, підприємці. Що ви робите для цього, аби запобігти цим речам? Ну, найперше, практично на сьогоднішній час у нас перекриті всі дороги. Тобто практично всюди у нас стоять шлагбауми. Практично у більшості випадків, я не хочу казати, що ще всюди, але у більшості випадків у нас вже є відеонагляд на, скажімо, на наших КПП.
І якраз ми хочемо на другий тиждень провести колегію, показати всім на одному з підприємств, де які в нас є вже напрацювання, і десь акцентувати увагу іншим підприємствам, де ще не допрацювали. У нас створені рейдові бригади, у нас є відділ охорони лісу, у нас сьогодні тут стоїть автомобіль, який зараз, скажімо, ми придбали сугубо для групи реагування швидкого, яка є при управлінні, яка виїздить точечно по вказівці начальника управління або першого заступника, навіть не знаючи куди. Це я просто їм кажу вечором, що от сьогодні виїжджаємо туди. Так що, в принципі, дуже багато роботи нам допомагають робити. Наша громадська рада і громадські активісти, які вже, ну, скажімо, десь більше роботи з'явилося, тому що дзвінки і так далі, але ну, воно сприяє позитиву. Воно сприяє позитиву. Хоча на сьогодні самовільні рубки вони є. Вони є, тому що ліс, я би сказав так, той ресурс. Завжди було, що хтось, в тому числі, можливо, я не хочу казати, що у нас всі там білі і пушисті, є і в нас багато людей, які десь, ну не багато, а якийсь відсоток людей, які десь до того відносяться таким чином. Ліс – ресурс, який десь хтось на ньому хоче, скажімо, або нажитися, або інколи. Ну, в більшості випадків це питання стоїть для того, що населення, це в більшості випадків біля будинків, біля садиб, тобто населення, скажімо так, десь самовільно заготовляє собі дрова. Пане Валерію, власне, якщо говорити з іншої сторони, Закарпаття – це, власне, область, яка живе в тому числі і завдяки лісу. Чимало підприємців займаються лісопереробкою. Одне з питань – це FSC-сертифікація. Закарпаття свого часу було першою областю, яка отримала? Ну, я вам скажу так, Закарпаття свого часу, FSC-сертифікат, я рахую, що надзвичайно потрібний, і інакше ми вже жити не зможемо. Ну, по-перше, ми область, я би сказав, вже не то, що вже в Європі, ми в Європі майже давно. Тому що ми біля кордонів, і в нас вже і менталітет, і бачення життя зовсім інакше. У 2005 році ми єдині тоді на Україні зробили FSC-сертифікат. Тобто ми тоді, я би сказав так, це є і імідж. Друге, воно потрібно для роботи. А третє, це саме основне, тому що це десь показує, що, ну, в принципі, якщо ми вже і працюємо в нашій системі, то ми стараємося працювати в європейському напрямку. Це є показник того, що ведення лісового господарства при всіх тих питаннях, які сьогодні у нас виникають, тому що вони є всюди, і в Європі, я думаю, теж, це є ведення лісового господарства згідно європейських стандартів. Потім в 2000 через певний період сертифікат був, скажімо, ну, не втрачений, а десь закінчився, я би сказав так. Ми, знову ж таки, майже єдина область на Україні, тому що, якщо зараз брати інші області, то в різних форматах є там 4-5 підприємств, десь нема, десь закінчився FSC-сертифікат, ми були тоді прикладом. То зараз, знову ж таки, у нас є 20 підприємств, із них є три підприємства новостворені, які це підприємства бувшого АПК, агропромислового комплексу. Вони створені, вони ще не готові. Я планую, щоб вони пройшли всі сертифікати тільки на другий рік. Їм треба підготуватися. Але вже 14 підприємств, основних підприємств, це які мають позитивний висновок для видачі FSC-сертифіката. Тобто до кінця року ці 14 підприємств будуть, ну, вони вже сертифіковані. Сертифіковані. Уже поступають сертифікати, скажімо, там Свалява, Великий Бичків, Довгий вже отримали сертифікат, інші мають позитивний висновок на отримання сертифіката. Я би казав, це надзвичайно серйозний іміджовий показник, і мені вже легше говорити про те, що десь, ну, скажімо, ми працюємо і рухаємося в правильному напрямку. Чи виникали певні затримки із сертифікуванням, з термінами? Так. Виникали, я вам скажу, чому. Тому що, коли ми підняли питання про те, що ми готові сертифікуватися, ми хотіли зробити такий самий формат, як був у нас колись. Тобто єдиний сертифікат на цілу область. Але ми зрозуміли друга ситуація, то є колективна відповідальність. Ми на сьогодні прийняли, скажімо, підприємство агропромислового комплексу. Я не хочу казати, що там все кінець і життя не буде, і вони не будуть розвиватися далі. Вони будуть, тому що вони вже почали працювати, скажімо, в такому нормальному напрямку. Але тоді відчуття в нас було таке, що от за рахунок якогось підприємства, яке ще більш слабке, ми потім зможемо втратити його знову. І ми пішли по складнішому принципу,
Але тут уже питання відповідальності більш серйозне. Ми пішли по принципу кожного підприємства отримання сертифіката окремо. Окремо. І це, я думаю, це правильно. Це європейський підход. І я думаю, що я вже бачу, що навіть наші сусіди області починають розуміти, що то є правильніше. І тоді просто буде чітко керівник підприємства розуміти, що він не в загальній масі там якісь порушення зробив, і от відповідати будемо всі. А він уже розуміє, що за порушення, за те, що він неправильно зробив посадку, або за якісь там неправильні виробки, якщо він втрачає сертифікат, то він втрачає своїм підприємством. А це, скажімо так, це, ну, як для керівника, це є, ну, я би не хотів казати, що крах, але це є проблема серйозна. Тому що, ну, по-перше, наші підприємства в Закарпатті, приватні, вже не можуть робити без сертифіката. Вони всі орієнтовані на Європу. Вони вже без нього не можуть робити. Так що це, ну, я думаю, що роботу ми провели в цьому році тут надзвичайно серйозно. Я думаю, це розуміють всі. Ви кажете про те, що власне FSC-сертифікат – це є крок до Європи, так? І, ну, не знаю, наскільки європейці, ті підприємці, які працюють власне із українськими держлісгоспами, оцінять крок про затримання вагонів з лісом на кордоні. І ви знаєте, очевидно, що нещодавно Львівський окружний адміністративний суд визнав незаконними дії закарпатської митниці. Ви коментуєте це питання? Я можу коментувати, але я можу коментувати в якому плані. Я не знаю про дії і які рішення приймав суд, тому що, ну, це не нашої компетенції, я не знаю. Я знаю сказати одно, що вагонів з Закарпатської області затриманих не було. Скажу чому. Я не проти експорту деревини. Я не можу таке сказати, тому що, ну, є різні області, там, скажімо, Київська область, можливо, воно для неї актуально. Для Закарпаття на сьогоднішній час, ну, повірте мені, у нас є зараз, якщо брати кількість реалізованої деревини, яка була за рік, то тільки 0,7%, не цілий відсоток, це було реалізовано на початку року, і то дровопаливних в Європу. Тобто, я не проти співпраці з європейськими країнами і не проти того, але на сьогоднішній час ми, закарпатці, маємо можливість реалізовувати деревину у себе в Закарпатті. У себе в Закарпатті. І я думаю, що, ну, можливо, воно десь для нас і важче, тому що на експорті заробляється легше. Але я думаю, що ми теж маємо думати про те, що про розвиток тих підприємств, які є в Закарпатті. Власне, створення робочих місць? Так. Створення робочих місць, збільшення заробітної платні. Тому що вся деревина, ну, я приведу простий приклад, там, скажімо, 289 тисяч було виставлено кубометрів на послідньому аукціоні. Всі були куплені на аукціоні нашими підприємствами. За меж області, можливо, було 1-2 підприємства. Ну, це більше підприємства, які десь або наближені до області, або на кордоні області працюють. Всю іншу продукцію розкуповують наші закарпатські підприємці. Я рахую це правильно, ми маємо тут розвиватися. Я нічого не маю проти, кажу, я нічого, але ми якось так сталося, що ми самі не орієнтовані на експорт, от сама Закарпатська область. Тобто Закарпаття може похвалитися тим, що має лісопереробні підприємства, які виготовляють кінцеві продукти, власне. Так, я можу похвалитися, я в тому впевнений, що я відчуваю навіть то і бачу, що наші підприємства, які є в Закарпатті, я говорю зараз про приватні підприємства, бо підняли питання, я навіть бачу, як вони розвиваються і досконалюються. Тобто всі прекрасно розуміють, що десь сировини зараз не вистачає цим підприємствам, і вони починають удосконалюватися. Якщо вчора підприємство відправляло за кордон тільки полуфабрикат, то сьогодні він уже думає, як зробити клеєний брус, як зробити стілець, стіл і так далі, і так далі. Це є правильно. Це є правильно. Я думаю, що, ну, небагато часу пройде, і то буде вже в такому більш яскравому форматі видно в Закарпатті. Яким вам бачиться майбутнє закарпатського лісу та лісового господарства? Над чим треба працювати? Ну, працювати треба над багато чим. Складно, тому що нема бюджетного фінансування, це перше питання. Я рахую, що воно б мало бити на охорону, як мінімум на охорону лісу і на лісовідновлення. Ну, але на сьогодні ми, ну, скажімо, справляємося з цим самі. Не завжди то легко, але справляємося. Я думаю, що розвиток закарпатського лісу має бути десь у такому форматі, що в першу чергу наші підприємства мають звернути увагу на рекреацію і туризм. Для цього нам треба кошти на будівництво доріг, чому, в принципі, кожен рік по можливості стараємося будувати лісові дороги. Можливо, навіть ви десь бачили б, ми десь на тому акцентуємо увагу. Я назву просто цифру, їх побудовано було за останні 7-8 років
да, за 7-8 років порядка 300 кілометрів. Ну, це не так мало, хоча й не так багато. Треба більше. Тому що, будуючи дорогу, ми маємо доступ до заготівлі лісу, то раз, рекреація, туризм, два, і охорона лісу, то три. Я це одне з перших питань, що я думаю, що ми би мали звернути увагу на рекреацію і туризм у тому плані, що, ну, я би казав так, де відпочивають? Біля лісу. Де будують бази? Біля лісу. Де заробляють гроші? На рекреації і туризмі, а лісівники чомусь поки що від того відійшли. А це теж буде створення нових робочих місць і, можливо, менше навантаження на лісове господарство. Друге питання. Я би хотів, щоб ми повернулися до побічного користування, як було колись в ті ще, ну, я би назвав їх там радянські часи чи які, але тоді воно було так достатньо потужно. Гриби, ягоди, лікарські трави. Якщо пам'ятаєте, ми ходили в школу, ми збирали навіть шишки із вільхи, правда? І, ну, в принципі, до того треба повернутися. І тоді ми задіємо і людей більше на роботі, ми зможемо підвищити і заробітну платню. Я думаю, що воно буде... Ну, от це такі основні питання, на які треба звернути увагу. І ще одно з одного завдань, я думаю, що ми б мали в Закарпатті, в першу чергу, давно вже відійти, скажімо, мати свою таку невелику енергетичну незалежність. І я би хотів, щоб наші підприємства, а ми вже то в плані будемо прописувати на наступний рік, продумовували про використання десь залишків деревини, яка є, про, скажімо, використання щепи, про роботу з пелетами, з брикетами і так далі, і так далі. Тобто ми мусимо на цю ситуацію звернути увагу, воно буде набагато легше. Якщо нам вдасться це зробити, то буде великий позитив для Закарпаття. Ви, як і депутат обласної ради, і як керівник обласного лісового господарства, кажете про те, що потрібне певне фінансування. Чи реально вирішити ці питання коштом обласного бюджету, чи потрібні вам кошти з державного бюджету? Я думаю, що це потрібні кошти з державного бюджету. Держава повинна звернути увагу на ті питання, які зараз є в лісовому господарстві. Я не хочу говорити за інші області, тому що ви десь, можливо, маєте інформацію, знаєте, це не моя компетенція. Я говорю про Закарпаття. Якщо дати бюджетне фінансування на ведення лісової, на лісорозведення і на хоча б охорону лісу, воно буде набагато легше працювати підприємствам і розвиватися. Можливо, десь треба переглянути ситуацію, яка зараз є, скажімо, і я думаю, що десь нас у цьому почали розуміти, що наразі ситуація така, що практично розвиток робити достатньо тяжко, тому що всей прибуток, який є у наших підприємств, він йде у формі податку або у формі дивіденду в державний бюджет. Я розумію, складно. Я розумію, що потрібні кошти. Ну, але десь можливо десь зменшити податкове навантаження на підприємства. Якщо б то можливо, тоді їм треба для ті гроші треба для розвитку. Упорядкувати, дати можливість, хай контролюючі органи контролюють, хай виконують свої завдання, абсолютно немає проблем ніяких. Але на ці питання треба звернути увагу. Звертають увагу. Ну, на сьогодні нас починають чути. Нас починають чути, що достатньо приємно. Хоча, ну, при такій складній ситуації, коли всі акцентують увагу на лісовому господарстві, що тільки в лісі є проблема, і всі проблеми, які є в тому, то із-за ліса, я думаю, що ми десь стараємося показати, що не так воно все погано, і нас починають чути, що от... Я впевнений в тому, що буде позитивно. Добре, з чим звернутися до Закарпаття на сам кінець? Ну, побажати здоров'я і щастя всім родинам у Закарпатті, то само собою я то зобов'язаний. У першу чергу лісівникам. Подякувати лісівникам за ту роботу, яку вони проводять. Я то роблю практично кожен день. І я думаю, що я дійсно їм дякую. Дякую їм родинах, які в складній ситуації. В складній ситуації чисто інформативні, що от такі нападки. І коли йдеш додому і думаєш, що от за мене сьогодні знову погано сказали. Так що витримки. Витримку в першу чергу. Ну, закарпатцям здоров'я, родинного затишку і порозуміння, і, скажімо, допомога лісівникам. Ніколи не прошу, щоб нас хвалили. Є проблеми, їх треба показувати, висвітлювати. Так що всім здоров'я – то саме головне. Дякую за вашу допомогу і будемо показувати і висвітлювати. Я нагадаю нашим глядачам, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про закарпатські ліси, про те, з якими проблемами вони стикаються, про те, що хотіли б зробити, аби їх покращити. Гість програми Валерій Мурган, начальник Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства. Тримайтесь, нехай все буде добре, віри, терпіння та витримки. Побачимось.